20 травня, коротко про стан справ. Все у нас без змін, об'єкти критичної інфраструктури підприємства працюють, паливна криза продовжується, на жаль, але сподіваємося, що на наступному тижні все вирівняється. На сьогодні ми не зупиняємося ні по вивезенню сміття, ні по перевезенню пасажирів. Громадський транспорт працює без змін. Нагадую про комендантську годину. Правила комендантської години ви всі знаєте. З 23 до 5 комендантська година. Сьогодні ми переводимо освітлення. Вже завершуємо по всьому місту. До 23.15 буде у нас освітлення зовнішнє працювати. Тому працюємо в цьому напрямку. Крім того, працюємо ми з потенційними інвесторами, які з окупованих територій приїжджають до нас. Вчора провели ряд зустрічей, сьогодні заплановані зустрічі. Намагаємося у нас в місті відродити промисловість, відродити взагалі наше місто і допомогти в свою чергу тим людям, які залишилися без даху над головою і виробничі потужності або знаходяться в окупації, або зруйновані. Тому коротко все. Хочу подякувати Збройним силам України традиційно. Все буде Україна, слава Україні, ми обов'язково переможемо до найскорішої перемоги.